У всіх у нас сталася величезна крута новина. Нарешті почала працювати база даних із експертками жінками. У ній є 300 імен абсолютно безкоштовно і всім журналістам, і не тільки журналістам, доступна у вигляді сайту. Він неймовірно привабливий, трохи нагадує мені Фейсбук, бо туди можна зануритись і скролити цілу купу портретів експерток і читати їхні профайли, і вибирати для себе героїнь для власних матеріалів, для статей чи для репортажів, чи як експерток для того, щоб розібратися з яким-небудь бекграундом. У цієї бази є одна велика перевага, і вона мене як журналістку захоплює, це те, що ця база зібрана самими користувачами, як це зараз називається, це user-generated content, тобто перший фільтр знака якості кожна з експерток пройшла, оскільки їх радили ті, хто з ними колись мав справу. І друга річ, яка мене радує, з подібним сайтом, з подібним інструментом набагато легше дотримуватися такого стандарту журналістської роботи, як гендерний баланс поміж героями чи героїнями публікацій, або репортажів, або радіоматеріалів. І мені здається, це круто, коли нарешті є можливість не вибирати одного з трьох чи одного з п'яти найбільш розтиражованих на телеекранах політологів, а коли з'являється можливість спробувати нове обличчя в ефірі і поговорити з новою для себе експерткою. Я думаю, що такого роду проекти, звісно, йдеться не тільки про базу даних експерток «Повага», але й про інші подібні ініціативи, що можуть залучати нових людей, нові обличчя в медіа. Це все дозволить нам почати такий потужний тектонічний рух у нашому медіапросторі, зокрема, і розкрити всіх тих, хто вже почав розкриватися з часів Майдану у Києві, і, звісно, не тільки у Києві. І тепер треба дати наступний поштовх всім цим прекрасним людям, фахівцям і фахівчиням.